На Сумський районний центр зайнятості чекає реорганізація. У другому кварталі 2018 року він стане філією обласного центру зайнятості і працюватиме як сучасна сервісна служба. Серед основних змін – передача адміністративно-господарських функцій на регіональний рівень, аби працівники могли приділяти більше уваги громадянам, котрі шукають роботу. Буде створено сучасний сайт із електронним кабінетом безробітного і роботодавця. Це дозволить швидко ознайомитися з послугами служби зайнятості. Окрім того, не покидаючи установи, клієнти зможуть пройти онлайн-співбесіду як індивідуально, так і в груповій формі, переглянути відео-вакансії та відео-презентації підприємств, а також записати власне відео-резюме і розмістити його на порталі центру зайнятості або в соціальних мережах. Щоб самостійно записатись на прийом до будь-якого центру зайнятості в Україні, можна скористатися електронною чергою на місці. Ми стараємося робити все для того, щоб завоювати довіру сьогодні наших клієнтів, соціальних партнерів та громадськості. Для цього впроваджується профілювання безробітних та кейс-менеджмент. Профілювання безробітних впроваджується для того, щоб визначити зразу потенціал людини та його мотивацію до працевлаштування. Тобто люди будуть, які до нас звертаються клієнти, будуть поділені на 5 груп. Це група буде з високим рівнем потенціалу та високим рівнем мотивації. Люди будуть із високим потенціалом, наприклад, із низьким рівнем мотивації до праці. Все це робиться для того, щоб з першого дня людину включити в процес пошуку роботи, для того, щоб визначити тих людей, які, в принципі, сьогодні мають високий потенціал, але з якихось причин не можуть або не хочуть працювати, і вони переходять в позицію довготривалого безробіття. І для того, щоб виявити цих людей, для того, щоб допомогти їм і для того, щоб зорієнтувати їх все-таки на пошук підходящої роботи, і впроваджується це профілювання. В рамках проєкту «Підтримка реформи соціального сектору ПРООН» Сумський районний центр зайнятості впроваджуватиме кейс-менеджмент. Це індивідуальний підхід до клієнтів соціально вразливих категорій і тих, хто не може на рівних конкурувати на ринку праці. Це жінки, які мають дітей віком до 6 років, батьки, які мають дітей віком до 6 років, учасники АТО, інваліди, внутрішньо переміщені особи, особи, яким до настання пенсії залишилося 10 і менше років, для всіх цих людей буде пропонуватися кейс-менеджмент за їхньою згодою. Що таке кейс-менеджмент? Кейс-менеджмент – це особлива допомога людині зорієнтуватися на ринку праці і працевлаштуватися. Тобто наш спеціаліст буде брати цю людину за її згодою, вести до роботодавця, проводити презентацію цієї людини. Якщо людина потребує, наприклад, підвищити кваліфікацію або, наприклад, поміняти професію, якщо в неї професія, яка не користується на ринку праці сьогодні попитом, ми будемо навчати цю людину, будемо для кожної категорії людей, у нас буде своя програма зайнятості. Тобто є базовий рівень програми зайнятості, тобто те, що ми пропонуємо усім нашим клієнтам, а є спеціалізовані програми зайнятості для певних груп населення, які до нас звертаються. Тут запевняють, готові працювати індивідуально з кожним клієнтом. Мають єдину базу вакансій по всій Україні, а ще запровадили картування послуг. Ми займаємося картуванням послуг всіх соціальних служб району. Тобто ми хочемо створити таку єдину базу соціальних служб, які опікуються також всіма верствами населення, щоб людина, прийшовши до нас в центр зайнятості і звернувшись, наприклад, та людина без певного місця проживання, да, людина бомж, значить, ми можемо надати інформацію, де надаються гарячі обіди. Тобто оце картування послуг буде повністю розписано, в які часи працює фірма, які послуги вона надає, за якими послугами людина може туди звернутися. Велику увагу в районному центрі зайнятості приділяють профорієнтаційній роботі з молоддю. Нею за минулий рік охопили понад 1700 учнів та випускників ПТУ. Цього разу до установи завітали дев'ятикласники садівської школи. Завітали сюди відповідно до нашої навчальної програми «З основ здоров'я». Метою нашого візиту, звичайно, було познайомитись з роботою центру зайнятості, з послугами, які надає цей центр. Ну і, звичайно, основною метою було допомогти учням в професійній самореалізації в майбутньому.
Їм розповідають про перспективні професії майбутнього і показують соціальний ролик про пошук роботи. Нашим героєм став безробітний Степан Овальченко. Степан старанно працював 10 років, поки не потрапив під скорочення. Тепер у Степана є проблема. Він не може знайти роботу. Якщо важко одразу згадати, що ти любиш робити, тобі потрібно просто продивитися посадові обов'язки різноманітних вакансій. Їх можна знайти в газеті оголошень, в центрі зайнятості або, як Степан, на сайті пошуку роботи. Вибираємо категорії, які найбільше подобаються – туризм, нерухомість, торгівля тощо. І по черзі переглядаємо обов'язки в вакансіях обраних категорій. Мета пошуку – знайти таку посаду, в якій більшу кількість посадових обов'язків ви виконали б із задоволенням. Кожен роботодавець в ідеалі шукає співробітника, якому подобаються ті обов'язки, які він буде виконувати на роботі. А ви отримаєте роботу, яка приносить задоволення, збагачує життя, а не забирає у вас час. Після інформаційної роботи діти проходять тести, яка професія їм найбільше підходить. По результатам тесту я художня людина, і саме ці результати є правдою. Я дізналася про різні професії з різними напрямками, і мені якби більше подобаються професії з творчим нахилом, тому тут були такі професії, як журналіст, художній дизайнер, і вони мені найбільше запам'яталися. Сьогоднішній захід був зорієнтований не стільки на те, щоб показати учням, які перспективні професії в майбутньому, бо це все в глобальному, а ми намагалися донести учням інформацію, за допомогою якої вони зможуть обрати правильну професію, зробити правильний вибір. В цьому напрямку ми активно працюємо. Працюємо з учнями шкіл Сумського району і об'єднаних територіальних громад. Ми їздимо на уроки, нас запрошують. І доносимо до учнів інформацію і ту корисну інформацію, за допомогою якої вони зможуть зробити правильний вибір. Як показує досвід, на сьогоднішній день дуже великий вплив у виборі професій має думка батьків. Тому з цією категорією населення ми також працюємо. Тісно співпрацює з районним центром зайнятості Хотінський аграрний ліцей. На базі навчального закладу безробітні громадяни зможуть перекваліфікуватися, щоб швидше знайти роботу. А випускники та студенти ліцею ознайомитися з усіма напрямками роботи служби зайнятості. А особливо ми співпрацюємо у рамках профорієнтаційної роботи. Тобто за допомогою, за їхньої підтримки ми проводимо в нашому навчальному закладі день відкритих дверей, тобто до нас з'їжджаються з усього Сумського району учні, випускники шкіл і проводимо презентації професій, проводимо ярмарки професій у нашому навчальному закладу, для того, щоб учні ознайомилися із надання освітніх послуг. Тим часом у відділі взаємодії з роботодавцями проходить черговий семінар. Працівники служби зайнятості розповідають підприємцям про нові послуги та унікальні можливості, які допоможуть оперативно підібрати кваліфіковані кадри. У свою чергу роботодавці розповідають про користь від співпраці з центром зайнятості. Зокрема, про компенсацію єдиного соціального внеску та підбір персоналу для робіт тимчасового характеру. В этом году открыл новый магазин и благодаря центру занятости нашел себе двух новых продавцов, создал, так скажем, два новых рабочих места. В течение месяца написал заявление на компенсацию единого социального внеску. Она была рассмотрена, я получаю компенсацию. Сумский центр занятости подбирает нам для весняно-полевых работ, подбирает нам робітників для організації робіт тимчасового характеру. Ми знаходимося на відстані 30 кілометрів від Сум. Щоб трудоустроїти більше людей, ми працюємо з центром зайнятості. Тому що є сезонні роботи такі, що працівники одробили з весни до осені. Ми їх відправили в центр зайнятості, весною забрали. Вони в нас ціле літо отримують зарплату і в центрі зайнятості. Тісно співпрацюємо з об'єднаними територіальними громадами, зі спільних питань вирішення, зі спільних питань
розвитку цих громад та питань зайнятості населення цих громад. Щоденно проводимо семінари з роботодавцями, презентуємо новоутвореним ПОУ послуги служби зайнятості, проводимо ярмарки вакансій, дні відкритих дверей, круглі столи, як з роботодавцями, так і з залученням соціальних партнерів, органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування. На семінарах ми роз'яснюємо роботодавцям про зміни, які відбулися в законодавстві про зайнятість та загальнообов'язкове державне соціальне страхування. В інформаційному секторі відділу надання соціальних послуг можна знайти актуальні вакансії як в обласному центрі, районі, так і в інших регіонах України. Також в цьому секторі розміщена інформація, матеріали про опис професій та паспорти центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості України. В інформаційному секторі розташована законодавча база, в тому числі для людей із обмеженими фізичними можливостями, для осіб, які брали участь в антитерористичній операції та внутрішньо переміщених осіб. Також в цьому інформаційному секторі є можливість для цих категорій осіб ознайомитися із контактною інформацією соціальних служб, які безпосередньо опікуються цими категоріями населення. У 2017 році центр зайнятості працевлаштував 1092 безробітних жителів району. Зараз на обліку перебуває 479 людей, котрі шукають роботу. Серед них пан Олександр із Северинівки, який прагне працевлаштуватися за фахом. Діловод, там обліковець, таке, а за спеціальністю землевпорядник. Ну тут вже ж допоможуть швидше набагато. Все-таки вакансії, які є, і направляють на пошук, дають направлення. Ну так легше набагато. Актуальними вакансіями на ринку праці Сумського району залишаються бухгалтер, менеджер, вихователі, медичні сестри, трактористи, водії, продавці та електромонтери. Тож в центрі зайнятості обіцяють знайти перспективну роботу кожному, хто цього потребує.